Ксенії Карай 8 років. 3-4 рази на тиждень дівчинка відвідує Миколаївський академічний художній російський драматичний театр. Її батьки тут працюють. Говорить, у дитячій кімнаті театральних професій, яку відкрили у театрі на День Святого Миколая, їй більше сподобались костюми, які можна змінювати. Я з батьками з 3 років у театрі. Ця кімната дитяча дуже класна, дуже красива, дуже і скринка в неї велика, тому що це зробили люди, які теж люблять театр. Тут діти працівників театру та глядачів можуть пограти бізібордом, нанести собі театральний грим, приміряти костюми, а ще дізнатися про театральні професії та подивитися дитячі вистави, розповідає Оксана Старієнко, фахівчиня з організації «Дозвілля». Можна себе відчути освітителем або звукооператором, або взагалі помічником режисера. Тут вони беруть собі, дістають мікрофон, говорять, що час на сцену, вони ж вже наші дітки, так вони вже бачили, як працює по мережі. Акторам час готуватися до виходу на сцену, починається перший акт. Ідея створення такої ігрової кімнати належить директору, художньому керівнику театру Артему Свистуну та голові громадської організації Федерації аматорських театрів Людмилі Оспадовій. На її реалізацію витратили 300 тисяч гривень. Це грантові гроші, які театр отримав від Миколаївського глиноземного заводу. Дизайн кімнати, художній розпис та декорації створювали працівники театру. Такий проєкт не має аналогів в Україні, говорить Артем Свистун, директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Є європейські приклади. В Литві є дитячі кімнати при театрах. Є театр «Актор» в Києві, який підіймає цю проблему. І щодо театрах повинна працювати така кімната. А що це послугувало? Що глядачі, які звертаються з проханням прийти на виставу вечірню, подивитися ту чи іншу комедію, але є обмеження вікове, да? І діти не допускаються на вечірні вистави, але хочеться подивитися молодим батькам, прийти до театру, побачити вир пристаті, але немає з ким залишити дитинку. І от вони приходять до театру, є така послуга, щоб залишити дитинку, і дитина грається з професійним професіоналом, фахівцем з організації. Це масових заходів. Зараз ігрова кімната працює лише за попереднім записом та з дотриманням усіх обмежуючих заходів. Повноцінно вона запрацює після зняття карантинних обмежень. Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.